Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням, «Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. І хто мене зречеться перед людьми, того і я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний». Тоді озвався Петро і сказав до нього, «Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо мати за те?» Ісус відповів їм, «Істинно, істинно кажу вам, ви, що пішли зо мною, як новий світ настане, коли Син Чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 разів більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні – першими». У цю неділю, першу після зіслання Святого Духа, неділю, котру після народження Церкви, ми святкуємо пам'ять усіх святих, тобто тих всіх учнів Ісуса, так як і ми, в яких віру ми перейняли неначе естафету. Сьогодні Богові дякуємо за них і в світлі їхнього життя і свідчення хочемо прослухати ще раз і відчитати Євангеліє, яке Господь через Церкву сьогодні до нас говорить. В Євангелії ми чуємо такі три головні думки. Перше – це є, що бути учнем Ісуса означає піти за Ним. Але не просто йти за Ним дорогою, але обрати Господа як єдину дорогу для свого життя. Друга думка, з якої Євангеліє сьогодні нас залишає, це взяти на щодень свій хрест і не боятися свідчити Христа. Тобто свідчити нашу приязність з Ним, свідчити наше сопричастя, наше перебування у Слові Божому. Так як ми чули тиждень перед зісланням Святого Духа, перебувати в Христі, перебувати в Ньому і разом з Ним. І тим самим досвідчувати сопричастя з Отцем, бути у Його присутності. І інша третя думка, з якою сьогодні залишає нас Євангеліє, це є слова, запитання, які апостол Петро ставить до учителя. А що будемо мати ми, які вже йдемо за тобою? Тобто ти говориш за всіх, щоб йти відповісти на твоє покликання, щоб взяти на щодень хрест, а ми, які вже йдемо за тобою, тобто які не в перший день, але вже крокуємо за тобою, що будемо мати? І чуємо в словах Ісуса, не тільки пригадує про очікування, яким характеризується бути християнином, очікування на прихід Христа, але говорить, що Він сам, Він, Господь, буде нагородою для кожного. Господи Ісусе, допоможи нам у відвазі свідчити на щодень Твоє Євангеліє і Твоє Слово. Дай нам досвідчити радості бути Твоїми учнями, незважаючи на терпіння і випробування, які часом заради Твого імені і з любові до Тебе ми переносимо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.